Для нашої зустрічі закінчилася, і перш ніж ми перейдемо до дуже приємного моменту, до солодкого частування, до солодкого столу, я з задоволенням надаю слово представнику громадського благодійного фонду «Виноградня» Аліні. Я представник громадського благодійного фонду «Виноградня». Від імені фонду хочеться привітати всіх присутніх, батьків, дітей з наступаючим Новим роком та різдвяними святами.